Моє шанування, хлопці і дівчата, колеги. Сьогодні токарка на каналі. Бачимо, розмістив я отак різці. Різці розмістив. І що? Будемо точити ручку. Є в мене ще така одна заготовка. Та переклейка, славнозвісна. Будемо точити ручку ось до цієї стамески. То щось подібне до цієї. Але мені форма ручки, ніби ця задрібна, а ця загруба. Ну, буду щось середнє ловити. От. Буду збережені грані потім і так далі. Не от. Ну, нагадаю, хто не бачив минулого відео, то горіх переклеєний скленом. І, можливо, сьогодні застосую мейсель. Там мені підказують, що, коротше, Ігор, ти не грай варіата. Давай зразу точи мейселем, нема чого тут бавитися. Опановуй техніку точіння, а не скобління. Коротше, от такого типу. Ну, зараз виставив я підручник. Підручник виставив нижче осі. Ну, напевно, що треба буде вище піднімати. Ну, побачимо. От. Ну що, в першу чергу засоби безпеки. Ну, стамески я заточив. Переточив трошки. Не конче мені подобається, але побачимо, як воно буде працювати. От. І буду точити ручку. Ну що, поїхали. Щось різець затуплюється. Треба ще попробувати підтягнути. Так, ну ось. Підправив я трошки різець. Побачимо, як він. Зовсім інше кіно. Здається, я вже точу, а не скоблю. Ви як думаєте? Хочу уточнити, що це я вчуся, хлопці і дівчата. Ну і хочу таким чином на своєму прикладі показати, що можна це опановувати. Принаймні, я так сподіваюся. Так, це 14 має, це має ручка 12. Даємо 13. Правильно? Хай буде 13. І тут. Ось так. Так, тепер ми тут будемо відрізним тим, так? По-моєму, називається. Thank you.
ну що, все ж таки я вирішив трошки використати мейсель. Наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, по Ютубі я там дивився, типа працюється до половини мейселем, так? Типа п'яточкою. І треба підняти вище підручник, вище середини. Що зараз я і зроблю. В принципі, стружка така виходить, як точена, ні? Що скажете? Мені здається, так. Да. Окей. Коротше, що, подобається мені точити? Маніть він мене, маніть. Ось таке. Попражняємося на ручках. Ну, тут єдиний момент, що... Блін, в моєму підручнику, який неудобний. Ось так просто не опустиш. Ну, з Богом, то кажуть. Так, хлопці, дівчата, підніму трошки я той мейсель, попробуємо далі поточити. Ну, напевно, багато не вийде, бо отут такі нащерблення на цьому, і мені приторможує. Ага, маякнути ще собі цей центр, типу, щоб я... Окей. Їдемо далі. Да, переживаю я трохи, хлопці. Переживаю. Окей. Давайте ми тут щось поіграємося. Thank you.
Ну, так. Мені подобається. Правда, трошечки переживаю, звісно. І п'яточка сідає чуть. Я знову підправлю і допрацюю цей елемент. Ну, скажу вам по правді, класне відчуття цим мейселем точити. Ну, але напружений трошки я. Ну, таке. От він як кидає. Такі бувають історії. Блін, тільки що нормально мені точилося. Що за єрунда? Що за єрунда? Що таке? Знову мені тут кидануло, тільки що. Добре, що сюди. Не розумію, чому. Так, коротше, щоб я не спортив зараз своєї роботи. Опускаю зараз підручник нижче. Я бачу, що я не можу опанувати зараз той месель. Чи він мені кидає більше, чи що, я без поняття. Це таке я доточу з такими звичайними стамесками. Але тут треба підручник трошки опустити нижче. Так, підручник я опустив нижче. Буду доточувати такими стамесками. А що то я очкую. Меселем зараз все спорчу. Все йшло більш-менш нормально. Потім щось почало кидати мені. Так, коротше, достатньо. Достатньо, а то, що то я зараз натворю. Більш-менш. Більш-менш. Звісно, тут би хотілося трошки плавніше. Ну, не так все просто. Окей, далі все по плану. Тут відрізаю, тут відрізаю. Тут вже легенько вручну допрацюю. Сверлю ставлю на. Роблю грані.
сверлю і заганяю ручку. Ну, такий алгоритм дій. Да, підсумок такий не конче приємний. Друга, ну, типу, друга ручка. Використав я мейсель. Зразу ніби нічого, потім погано. Таке враження, що трошки почала вібрація, чи то з підручником треба інші маніпуляції робити. А мені незручно на ньому робити маніпуляції. Ну що ж, от після кількох маніпуляцій тут підчистив, вивів грані. І, як на мене, здається, що ця ручка замала для такої стамески. Тобто, треба все-таки ширше. Принаймні, отут шия в неї трошки завузька. І, в принципі, я прийняв рішення дати оцю стамеску. Хай буде ця. То вужча ця точно буде добре. Отакі пироги. Точив під цю. А по факту вийде під меншу. Ну що ж, буває, друзі. Буває таке. Що, тепер я засверлюю, ставлю ручку, ставлю стамеску і легко потім зашліфую і пройдуся, може, масличком трошки покрию. Ну, от для порівняння, да? Вийшло, в принципі, щось. Ну, от для порівняння. Вийшло все-таки щось середнє. От, але тут трошки я переборщив. Трохи забагато зняв, треба було тут лишити більше. Тобто це замало для цього, мало тіла. Це буде якраз достатньо. От. От така історія. Кілька разів мейсель мені вирвав і зробив такі чудеса такі, які прийшлося трошки підправляти. Ну, але нічого. Окей, все, зустрінемося.